підсумувати усі новини першої частини програми. Мені допоможе політичний експерт Богдан Бондаренко, гість «Подробиць тижня». Дякую, пане Богдане, що знайшли час. Добрий вечір. Добрий вечір. Ну, давайте почнемо зі скандалів, напевно, так? Якими мають бути політичні наслідки історії з Трухіним? І головне питання, для кого мають бути ці наслідки? Ну, якщо ми говоримо зараз в першу чергу про Трухіна, багатьом здається, що має там бути втрачений мандат чи тому подібне. Про втрату мандата, мабуть, мова не йде. Якщо він самостійно не буде писати ці заяви тощо. Тому що можна говорити про виключення його повністю не з фракції, там, і з партії, з цього іншого. Можна говорити про те, що забирати у нього певні повноваження в комітеті. Такі речі теоретично можливі. Але об'єктивно ми будемо чекати розслідування, результатів його. І будемо дивитися, я думаю, що в цьому випадку дуже уважно. Будемо дивитися, які саме матеріали буде передаватися органами правопорядку до суду. Щоб це не була якась там обвинувальний акт, який не має жодної потенційної перспективи в суді. А потім будуть розповідати, що у нас судді найгірші, оскільки випускають, наприклад, народних депутатів, хоча ми бачили, що вони, ну, скоріш за все, там, да, або з певною долею ймовірності перебували за тим кермом. З огляду на це, якби, я думаю, що треба зосередити увагу і викликати все-таки, можливо, навіть в парламенті, представників органів правопорядку, щоб вони говорили, коли, як, на якому етапі знаходиться слідство, і коли вони зможуть все-таки передати ці матеріали. Наївне питання наступне. Ви у юридичне покарання Трухіна і Кузьміних вірите чи ні? Ну, з огляду на те, що вже десятки таких історій ми знаємо вбити. У них різні справи, насправді, і перспективи по кожній з них можуть бути абсолютно різноманітними. А якщо ми говоримо про Трухіна, то да, тут правда в тому, що, скоріш за все, якщо ми про керування транспортним засобом, можливо, це буде адміністративною, покарання. Спроба підкупу там ще. А підкуп – це інша частина. Ось, але її треба окремо дивитися, бо ми, насправді, того відео навіть недостатньо для того, щоб мені зараз повністю відповісти на ці питання. По Кузьміних є, я так розумію, матеріали. Ключове питання в таких справах полягає в тому, щоб там не було спроби у адвокатури підкупатися з тезою про те, що там була провокація підкупу. Ми не знаємо, які були обставини до моменту ось тих фотографій з тими прекрасними купюрами, які ми бачили, власне, опублікованими Національним антикорупційним бюро. Проблема буде полягати в тому, що чисто з юридичної точки зору ніхто цього оцінювати не буде. Ці питання, вони є політичним, мінімум через те, що ці суб'єкти є політиками. Так чи інакше, це буде заважати оцінці виключно юридичній, і ми будемо чути багато про політичну складову саме цього питання. Добре, давайте від цих мишей до справжньої політики і до справжньо важливих питань, які дуже турбують українців. Ми зараз спостерігаємо небачену, всі бояться війни. Це головна теза останніх кількох тижнів. Ми зараз бачимо безпрецедентну, небачену досі підтримку Заходу дійсно. Чи допомагає вона зараз втримати країну-агресора від наступу? Це дуже складно. Наскільки ми ближче до миру стали? Я не думаю, що ми стали ближче до миру. Тому що у нас на сьогодні немає цієї конструкції, за якою ми можемо прийти до стану, який не полягає в тому відсутності війни повної та будь-якої гібридної тощо, щоб у нас був наявний мир. Мінські домовленості – це не той інструмент, який здатен нас привести до цього питання. Бо він був підписаний виключно для того, щоб зупинити нашу тактичну поразку на фронті. І те, що зараз відбувається далі з мінськими угодами, ми чітко можемо спостерігати, що вони не можуть охопити всі антагоністичні питання, які є між Україною і Росією. Якщо ми говоримо про те, що відбувається в інформаційному полі, починаючи з осені, то тут є дійсно низка абсолютно різних процесів, які не пов'язані з кінцевим станом миру. А минулий тиждень у нас був краще, ніж всі попередні. У нас вдалося стабілізувати частково курс. Та це було коштувало щось МБУ, але вони це зробили. Наше питання пов'язане з тим, що все одно боргові зобов'язання на трохи подешевшили. Це було навіть по тим обставинам, які здавалося б абсолютно не пов'язані з цим. Але в Україні в Києві сьогодні проходив чемпіонат, тоді етап Кубка світу по фехтуванню серед юніорів, і частина людей не приїхала на ці змагання через цей страх. Тобто, от ми вже зазнали певних негативних наслідків від цієї якраз інформаційної складової, яка тривала протягом довгого часу. Як воно буде розвиватися далі, поки що передбачити неможливо. Ну, дивіться, поки ми заручаємося підтримкою наших західних партнерів, Росія цього тижня заручилася підтримкою Китаю. Я правильно кажу, чи я помиляюся? Про що може говорити ця заява спільна і наскільки вона для нас небезпечна? Я думаю, що росіяни зараз роблять багато того, щоб показати, що якщо перемовини з Сполученими Штатами, які почалися в Женеві в червні минулого року, не йдуть за умовами росіян, то вони будуть і робити певні акти, які пов'язані частково десь з символізмом, якщо ми говоримо про Іран, вони будуть робити
дії, які будуть показувати, що вони йдуть на зближення з Китаєм по багатьом пунктам. Якщо навіть прочитаємо цю заяву, то ми побачимо, що по основним болючим точкам, які хоч і не були, і не називалися в межах перемовин росіян зі Штатами, якраз в межах оцих от результату діалогу представників Китаю і Росії, вони якраз вдарили по найболючішим місцям для США. Тепер США має якимось чином на це реагувати. І якраз треба в цьому випадку, скоріш за все, намагатися їм зберегти своє лідируюче становище якраз в країнах Західного світу і консолідувати їх. Консолідувати їх знову-таки навколо себе на своїй політиці. Нам треба розуміти, яку ми роль в цьому своєму процесі бачимо, і нам чітко треба зрозуміти, чого ми хочемо. Нам треба всередині суспільства визначитися з ключовими поняттями. Що є поразка, що є перемога в цій війні. Які сценарії ми вважаємо ні в якому разі для нас неприйнятними. Їх виключити, ставити собі завдання мінімум і до нього рухатися. Якщо вийде максимум, чудово. Продовжуємо цю тему з вами, але вже в наступних ефірах. Поки дякую за цю розмову. Політичний експерт Богдан Бондаренко відповідав на мої питання.